Напередодні Пасхи у Тячеві організували виставку писанок. Крашенки, крапанки, писанки з бісера, писанки з бантиками. І все це виготовлено не майстрами, а вчителями та учнями навчальних закладів Тячівської об'єднаної територіальної громади. Організатор виставки – Тячівська міська рада. Такими заходами прагнуть зберегти закарпатські традиції та показати їх неповторність. Фестиваль проходить не вперше. Це вже традиційно проводиться свято, починаючи з 2013 року. Організовуємо і проводимо за участю навчальних закладів, це шкіл, дошкільних садочків, дитячих садочків. Школи мистецтв, центру дитячої та юнацької творчості, проводимо такі заходи. Тячівська міська рада традиційно розпочинає заходи з відзначення пасхальних свят. І ця традиція, як завжди, починається з відкриття дивописанки. Навчальні заклади громади, що взяли участь у виставці, мали на меті показати свої здібності і довести – творити шедеври під силу кожному. Головне – бажання та натхнення. Серед вихованців дитячих садків та шкіл, зі слів педагогів, писанкарство дуже популярне. Стараємося дітей прививати до всього традиційного, вчимося писати писанки воском і, крім того, оздоблювати писанки не тільки воском, а різними техніками – і квілінгом, і бісерною сіткою, і крупами – і взагалі аплікацією, декупаж, все, що можна оздобити яйця, всім стараємося навчитися і навчити дітей. Вони є такі неповторні, кожна писанка є по-своєму оригінальна, вона не повторяється ні одна. Дуже вони такі цікаві, можна різні малюночки, різні, це є. Як йдуть у нас дитячі всякі орнаменти, тут є ось такі. Та настільки це добре, не лише красиво, але й добре. Ми знаємо, що вже дійсно Христос воскрес, воістину воскрес. До речі, не лише писанки вражали своїми барвами та майстерністю. Представили і великодні пряники, що із кожним роком стають дедалі популярнішими серед закарпатців. Традиційні символи – баранчик, зайчик, писаночка, хрестик, пасочка. Багато. На виставці побувало чимало відвідувачів. Дехто цікавився різноманітними техніками розмальовки писанок, тож окрім естетичного задоволення, можна було отримати і знання. А з наближенням великодніх свят, коли хочеться вразити рідних та друзів, вони однозначно стануть у пригоді.